Річниця, коли наше життя поставили на паузу. Рівно рік тому нас змусили сидіти вдома, вдягнути маски, вчили правильно мити руки і обливатися антисептиком. Уперше в історії України уряд запровадив загальнодержавний карантин. Хоча на той час у нас було лише 4 підтверджені випадки ковіду. І мало хто вірив, що нова пошесть з королівською назвою коронавірус та симптомами звичайного ГРВІ за рік забере понад 28 тисяч життів. Пандемія відкрила наш український ящик Пандори. З нього вилетіли сором за протести в Нових Санжарах, гнів на чиновників, які провалювали і забезпечення засобами захисту, і підготовку до другої хвилі, обурення за вибірковість карантинних обмежень, а ще ми лаяли владу, яка традиційно шукала крайніх, погрузла в скандалах, але так і не змогла вчасно привезти вакцину в Україну.